прес-конференція вона присвячується змінам у нашій команді. Відповідно, сьогодні мною було підписане розпорядження про призначення Саакашвілі Давида Ніколозовича радником міського голови на громадських засадах питань інвестицій та розвитку. Значить, я хотів би його привітати з цією подією. Дякую, Ніколович. І я думаю, що ми з задоволенням поспілкувалися з журналістами, і він відповів на всі питання, які ви будете задавати. Надо больше инвестиций в этот регион, в этот город. Больше инвестиций – это значит больше рабочих мест, больше строек, больше новых объектов, больше новых интересных вещей. Об этом мы, наверное, будем поговорить позже. Но чуть-чуть я опережу события, скажу, что многое интересное намечается в этом городе, особенно очень приятно работать с Анатолием Васильевичем, который вот видно в городе, как работает местная структура, местная самовласть. Так что все будет хорошо. Я сейчас познакомлюсь по ходу как приоритетами города на следующий год. Еще познакомлюсь с местным бизнесом, к чем можно еще это развивать. Будут вопросы насчет экспорта, импорта, будут вопросы насчет надобности здесь на месте. Вот в этом будем разбираться и попозже. Я просто обещаю вам, что периодично будем с вами встречаться, кого это будет интересовать. Буду подотчетен, в первую очередь, господину мэру и вам, чтобы вы освещали, что мы делаем. А я думаю, вы будете довольны, чем мы будем заниматься, потому что, я еще раз повторюсь, будет больше рабочих мест, будут инвестиции, будут зарплаты, будут рабочие места, вот, все будет хорошо. И на этом мы только и нацелены. А касательно моего статуса, абсолютно это, так сказать, добровольно, не без всякого, я здесь не буду получать никакой зарплаты с бюджета. Так что все будет прозрачно, и все будет подотчетно местному населению, господину мэру и вам, в первую очередь. Хотелось бы наших промисловців і виробників нашої продукції, які є в місті Черкаси, все-таки вивести на ринок Грузії, щоб вони дійсно були гарно представлені. Тому що в нас є такі провідні компанії, там Сатурн, Укравіт і багато інших, там Юрія Фарм, які мають продукцію світового рівня і можуть конкурувати. От представити дійсно цих людей там правильно, я думаю, що в тому числі і політична сила, яка має велику підтримку жителів Грузії, там біля 40%, вона в змозі це зробити і в змозі правильно організувати презентацію наших черкаських товарів, зокрема там. Що найкраще ми можемо перейняти, в тому числі із міста Тбілісі, тому що в нас є такі плани обмінятися представниками міста Черкаси, з мерією міста Тбілісі, з тими людьми, які впроваджували виключно ці технології. Технології, в тому числі по безпечному місту, по розумному місту, по інформаційному центру, то це наше завдання сьогодні зробити так. Не потрібно нічого придумувати, а потрібно перейняти найкраще те, що є у провідних країнах. Більше наші особисті стосунки, дружні, вони дають змогу це зробити.